22 червня в Україні День скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. У цей день 1941 року нацистська Німеччина атакувала територію України, Білорусі та країн Балтії, які тоді були частиною СРСР. Німецька авіація почала бомбардування великих міст та аеродромів. Україна зазнала найбільших матеріальних і соціальних втрат серед країн, залучених у Другу світову. Ця війна забрала життя кожного п'ятого українця. За різними даними, загинули від 8 до 10 мільйонів людей. Були зруйновані 714 міст і селищ, 28 тисяч сіл. У п'ятницю по всій Україні відбулись пам'ятні заходи. О 12-й годині за київським часом загиблих вшанували хвилиною мовчання.